У Слов'янську посилились обстріли зі сторони російських військ. Майже кожного ранку повідомляють про чергові руйнування на території громади. У святкові дні 23-24 серпня через загрозу ворожих ударів в місті були введені обмеження на роботу всіх закладів, видачу гуманітарної допомоги, скасовані евакуаційні рейси. Так, у День прапора ворожі війська обстріляли мікрорайон Цілинний. Сьогодні у нас свято – День прапора. Але, на жаль, як і очікувалось, місто вночі обстріляли. Було гучно на мікрорайоні Цілинний. На щастя, постраждалих немає, але зруйнован повністю приватний будинок. В День Незалежності росіяни поцілили мікрорайон Славкурорт. А на жаль, сьогодні вночі місто знов обстріляли. Гучно було в районі Слов'янського курорту. Пізніше у мережі з'явилась фотографія зруйнованого санаторія. 25 серпня три потужні вибухи пролунали в мікрорайоні Машмет. Постраждали кілька багатоповерхових будинків на вулиці Дарвіна. На щастя, обійшлося без жертв. Зранку п'ятниці знову з'явились невтішні новини. Внаслідок влучання у Слов'янський хімтехнікум будівля навчального закладу зазнала значних руйнувань. Така ситуація в місті ще раз змушує наголосити на необхідності евакуації.